підприємство в активній фазі підготовки до зими. Противогазна суміш в розмірі 1000 кубів у нас так і залишається. З прошлого року так і залишилось. Техніка готова. 10 одиниць вже ті, що гарантовано, хоч зараз вже поїдуть і будуть проводити роботи по місту. На сьогоднішній день ми почали завозити суміш на зупинки, тому що передбачаються погані погодні умови на вихідні. Мокрий сніг і все, і заморозки. Тому в активній фазі підготовці все, в принципі, все по плану, все як повинно бути. В штатному режимі працюємо, чергування. Ми з вчорашнього дня вже включили чергування. Все в процесі. Єдине питання – це заробітна плата. Ну, це все це ми розуміємо. Поки не буде сесії, не буде виділено коштів за виконані роботи.